А ми будемо приступати до обговорення, і я запрошую до нашої трибуни першого сьогоднішнього гостя. Це голова Верховної Ради Андрій Парубій. Прошу. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір, пане Парубій. Отож, тема антикорупційного суду в Україні набула такого розголосу, що сьогодні в засіданні профільного комітету вже брали участь навіть представники Венеційської комісії. І я знаю, що переговори з Венеційською комісією і Міжнародним валютним фондом тривають фактично і в цей момент. Ви щойно з них до нас приїхали. Дякую, що знайшли час. Скажіть, будь ласка, домовилися вже до якогось моменту стосовно участі і права вето для міжнародних експертів? Чи переговори тривають? Дякую вам. Я трошки детальніше відповів на ваше питання, тому що по частині позицій ми узгодили, по частині продовжуються консультації. Перш за все, хочу зазначити, що справді питання створення Вищого антикорупційного суду, на моє переконання, є питанням номер один для української держави. Питанням номер один. Воно важливе для України і для налагодження і завершення антикорупційної реформи. Я нагадаю, і НАБУ, і САП, і електронні декларації це приймав український парламент. І фактично для того, щоб завершити цю реформу, має бути створений Вищий антикорупційний суд. І разом з тим, цей завершальний етап, він складний в обговоренні. І я вважаю, що на цьому етапі дуже важливо знайти спільну позицію і української сторони, і Венеційської комісії, яка, нагадаю, брала участь в підготовці усіх законів про реформу судової влади, і МВФ, оскільки це стало не просто нашим внутрішнім зобов'язанням, а й міжнародним зобов'язанням. І ми знаємо, що одна з вимог для надання чергового траншу МВФ залежить від того, чи буде прийнятий закон про антикорупційний суд. Тому я минулого тижня дав доручення комітету, щоб невідкладно перейшли до розгляду і завершення всіх правок. Я нагадаю, закон був прийнятий в першому читанні 1 березня. З того часу вже минуло достатньо часу. І я вважаю, не можна цей процес затягувати в літо, бо тоді може бути ще менше шансів для того, щоб знайти необхідні голоси. І активізувався весь процес. Оце я можу повністю відмітити і відзначити. Я запросив в Київ секретаря Венеційської комісії, і він прибув ще вчора вечором в Київ, Томас Маркерт, секретар Венеційської комісії, для того, щоб брати участь у всіх переговорах. Сьогодні до обіду я зібрав першу широку велику нараду, окрім окремої зустрічі, де був присутній голова комітету правової політики і правосуддя Князевич. Важливо, щоб був представлений ключовий профільний комітет. Представник від уряду. Спочатку брала участь Наталія Севастіанова-Бернацька. На останньому етапі долучився міністр юстиції Павло Петренко. Олексій Філатов від адміністрації президента, який теж був присутній на нараді. Представник Венеційської комісії. І ми пройшли ряд позицій, більшість позицій, фактично 13-14, по яких не йшли погодження. І тому я хотів би сказати першу позитивну новину, що ми змогли пройти погодження по більшості тих позицій, які були вимоги Венеційської комісії. Нагадаю, які з них, бо по кожній з них йшла велика дискусія. Перше, встановлено, що місце знаходження Вищого антикорупційного суду буде місто Київ. Це було важливо. Друга, це була принципова позиція. Визначення мінімальної кількості суддів, після якої антикорупційний суд починає свою дію. Визначено, що 35 – мінімальна кількість, з якої суд може починати свою діяльність, з них 10 в апеляції. Це важлива позиція, вона була узгоджена. Наступна. Уточнено критерії до кандидатів у Вищий антикорупційний суд. Багато експертів Венеційської комісії вважали, що ті вимоги, які вказані в базовому законі, занадто високі. І буде важко знайти таку кількість суддів. Узгоджено пониження тих вимог для того, щоб більша кількість суддів, міжнародних експертів могли брати у відборі участь. І вважаю, це теж є великою перемогою і великим успіхом. Наступне, це теж, скажімо, момент немаловажливий. Передбачено, що якщо буде тиск на когось з суддів антикорупційного суду, держава йому гарантує круглодобову охорону і захист, якщо у нього чиниться тиск. А ми розуміємо і знаємо, якої ваги справи будуть стояти перед суддями антикорупційного суду, щоб вони могли себе відчувати в безпеці, щоб вони могли знати, що держава їх захистить від корупційних, скажімо, людей, які задіяні в корупційних схемах. Це теж було важливе рішення, яке було прийнято. І з таких найважливіших це було прийнято рішення про підслідність, що Вищий антикорупційний суд має підслідність таку ж саму, як НАБУ і САП. І це було одне з найбільш дискусійних питань, по ньому знайшли порозуміння на ранковій нараді. Більш того, як я давав доручення і як і говорив голова комітету Руслан Князевич, відразу після засідання нашої групи робочої, оцієї наради, був проведений комітет, і на комітеті ці правки були прийняті і підтверджені. Отже, комітетом було прийнято не рішення про закон в цілому, а лише про ці правки, які були узгоджені. Тобто ми на сьогодні маємо більшість узгоджених правок і маємо вже рішення комітету, яке дозволяє говорити про цілісний документ. Тепер про те, чого не узгодили. Теж питання, яке викликало найбільше дискусій. Я весь час наголошував, в тому числі на всіх ефірах, що там буде найвища дискусія. Це повноваження Громадської ради міжнародних експертів. Отже, Венеційська комісія визначає, що її рішення має бути вирішальним. І я особисто з тим цілковито погоджуюсь. І ми шукаємо формулу, в якому форматі може звучати ця компромісна позиція. Ми розглядаємо дві таких паралельних можливості. Одна з них, якщо Громадська рада міжнародних експертів дала негативний висновок по одному з кандидатів, він матиме право подати апеляцію. Подати апеляцію до кваліфікаційної комісії суддів. І потім, фактично, по цьому йде дискусія. Розглядаються два способи, як ця апеляція може розглядатися. Один спосіб, що дана апеляція може розглядатись на спільному засіданні кваліфікаційної комісії суддів і Громадської ради міжнародних експертів. І тоді питання, якою кількістю голосів має бути прийнято рішення. І скільки міжнародних експертів має брати участь в тому рішенні і голосувати. Друга пропозиція, яку запропонував Народний фронт, яку розробляв і Міністерство юстиції, і Народний фронт, полягає в тому, що кваліфікаційна комісія суддів отримує апеляцію, і якщо бачить підстави для цієї апеляції, повертає їх назад в Громадську раду міжнародних експертів, і Громадська рада міжнародних експертів має підтвердити своє рішення. Мені видається, це більш струнка позиція. Вона передбачає право апеляції, і вона передбачає найголовніше – вирішальну роль Громадської ради міжнародних експертів. Кінцеве рішення за нею є, і мені здається, що такий спосіб був би оптимальний. Але ключова дискусія ще йде по тому, яка чисельність, скільки голосів має бути. Умовно, якщо перше голосування є звичайною більшістю, скільки треба голосів, щоб підтвердити своє рішення після апеляції. Я входжу в такі деталі, і колеги, і друзі, але народні депутати, експерти добре розуміють, що в тих деталях заховане все. І я для усіх інших розповідаю, щоб розуміти, де і як йде ця дискусія. Вже вечора ми проводили нараду, до нас вже долучились представники МВФ. Ми мали зранку, на жаль, у нас різні часові пояси, і вже в 7-й вечора ми мали змогу долучити їх до нашої розмови. Були теж присутні всі ті, хто на ранковій нараді, і секретар Венеційської комісії. Але також долучилися заступник директора Європейського департаменту МВФ Танос Арванітіс, і також долучився Рон Ван Руден, голова місії МВФ в Україні. І ми з ним мали годинну розмову по скайпу, де ми теж проговорювали ці деталі. Ми визначили певні напрямки. Я, можливо, не хотів би зараз більш в деталі входити. Ми домовилися, що ми таким самим чином продовжуємо переговори завтра по тій фактично останній позиції, яка лишилася неузгодженою. До обіду один раунд, після обіду другий раунд. І так само, як мене запевнив голова комітету, є готовність комітету після того, як буде знайдена компромісна узгоджена позиція, що комітет досить швидко зможе її провести через своє рішення. Для мене принципово важливо знайти узгоджену позицію. Я остерігаюсь найбільше того, що якщо позиція не буде узгоджена, ми просто не знайдемо більшості голосів в залі. І це для мене є найбільший острах. І тому, власне, я намагаюся знайти цю позицію, бо розумію, що кінцеве рішення буде за фракціями, за головами фракцій і за їхнім політичним визначенням. Дякую. Пане Якубін, у вас було запитання? Питання. Пане спікере, скажіть, будь ласка, от до цього парламент в минулому році голосував судову реформу, так? І ми дуже багато чули про те, що ця судова реформа, вона зробить всі українські суди антикорупційними. У мене до вас таке питання. Яким чином наразі от вся ця судова реформа, ідеї судової реформи поєднуються з ідеєю створення тепер Вищого спеціалізованого антикорупційного суду? Тобто, чи не виникне така ситуація, коли ми побачимо, що у нас буде створений Вищий спеціалізований антикорупційний суд, такий, да, як для окремої групи громадян, а для решти залишиться не до кінця реформована судова система. Тобто, от не бачите ви тут такої суперечності? Дякую. Дякую. Інформую вас, що коли приймались і зміни до Конституції, я нагадаю, це було 300 голосів, власне, в судовій реформі, в тих змінах було зазначено, що держава Україна і український парламент бере на себе зобов'язання створення Вищого антикорупційного суду. Тобто, голосуючи судову реформу і вносячи зміни до Конституції, 300 голосів, а це було не так давно в нашій історії, там було визначено, чітко зафіксовано це зобов'язання української держави. Так що нема жодних протиріч. Це є продовження судової реформи, і це фактично з важливих етапів, заключний етап, власне, і судової реформи, і антикорупційної реформи. Тут маємо таке поєднання, бо фактично антикорупційна реформа створенням суду дасть можливість функціонуванню всього механізму, всієї інфраструктури антикорупційної, яку ми створили, і так само в судовій реформі з тих ключових важливих рішень, ну, це фактично буде одне з заключних важливих рішень і в проведенні судовій реформи. Дякую вам. Пані Яхно. Спікер, ви сказали, що було з 14 таких важливих позицій 13 погоджено, і ви назвали пункти, які є дуже важливими, там, включаючи ті, що, де буде розташування суду, яка мінімальна кількість суддів, і це все важливо з тієї точки зору, що коли буде проголосований такий законопроект, це дасть закон, вже це дасть можливість цей процес, мабуть, швидше запустити. Але питання у мене таке. Ви сказали, що дійсно, якщо не буде погоджено з нашими міжнародними партнерами, навряд чи це можна буде отримати або є ризики того, що можуть проголосувати в залі. Давайте уявимо, що погоджена буде ця вже позиція, остання, оскільки перемовини йдуть, ми це бачимо. Як ви все-таки, на ваш погляд, як ви прогнозуєте? Тому що називається дата в четвер, що вже може бути внесений в четвер цей законопроект на друге читання. Але ж тепер ці 2000 поправок, мабуть, вони повинні певну зазнати змін з врахуванням вже тих погоджених позицій, до яких раніше в депутатів було багато запитань. Тому як ви в часі і процедурно цей процес після погодження цих позицій. І як ви вважаєте, чи зніме це частину тих політичних, ну, скажімо, таких політичну частину процесу розгляду і взагалі прийняття цього законопроекту? Дякую дуже вам. Детально вам відповім на дане питання. Справді, в цілому знайти голоси є непросто. Я нагадаю, ми коли включали, я став десь 7 разів. Включення в порядок денної сесії. 7 разів мені доводилось ставити, поки ми знайшли голоси. І тому я розумію, позиція неузгоджена буде мати менше шансів. Бо, зрештою, рішення будуть приймати, і тут присутні, до речі, блок Петра Порошенка, Народний фронт. Я назвав правку Народного фронту і вважаю, вона найбільш є оптимальна. Батьківщина, опозиційний блок. Тут є присутні політичні сили, які, власне, будуть давати або не давати голоси. Процедурно я все знаю, як робити. Я знаю, що велика кількість правок інколи нам затягувало розгляд законопроєктів на 3 тижні. Було і таке. Пригадуємо, коли були зміни до кодексів. Але є одна певна різниця. Кодекси, коли ми приймали, це було більше 1000 сторінок тексту. Якщо говорити про закон про Вищий антикорупційний суд, сам цей закон має 19 сторінок. Всього-навсього 19 сторінок. Це не є документ отакого об'єму. Багато правок є до однієї тієї ж самої позиції. І якщо буде знайдена компроміс, то дуже швидко вони будуть проходити насправді. Тому я говорю, що я передбачаю, якщо буде рішення комітету вівторок, можливо навіть в кінці дня розпочати, в середу мати 4-годинне обговорення, подивитися, як йде, і в четвер, умовно, в 11 годині, коли є найвища концентрація, вийти на голосування. Якщо позиції будуть влагоджені, це цілковито реалістичний сценарій. Якщо, звичайно, вони будуть невлагоджені і автори правок будуть називати більше, звичайно, це може змінити процес. Тому, кажу, я можу лише давати план, давати концепцію. Я за те, щоб узгодити, я за те, щоб прийняти в четвер. Але все одно я розумію, кінцеве рішення буде за фракціями. за фракціями, найбільшою фракцією БПП, Народним фронтом, Батьківщина, Самопоміч, Опозиційний блок. Я розумію, треба провести раунд переговорів зі всіма фракціями також, хоча вони всі представлені в комітеті. Але якщо буде знайдена узгоджена позиція, я цілковито знаю, як голова Верховної Ради України, як це можна буде пройти достатньо динамічно за 5-6 годин і вийти на прийняття рішення. Дякую, пане Юрчишин. Зараз дуже активно вкидається інформаційний простір про якихось жорстоких зовнішніх партнерів, які викручують руки українській владі, щоб щось робити. Поясніть, будь ласка, як саме відбувалося запрошення, наприклад, експертів Венеційської комісії і наскільки, власне, проактивна роль української влади в тому, щоб залучити максимально міжнародний досвід для підготовки і прийняття такого важливого законопроекту? Дякую за питання. Я можу сказати, це об'єднані зусилля. До речі, нагадаю, що майже рік тому я подав перше своє звернення в Венеційську комісію, коли йшла ще перша дискусія, яким має бути антикорупційний суд. Чи як окрема палата, чи повноцінний суд. І тоді, власне, моє подання дало нам перші висновки, яке дозволило вийти на концепцію, на загальну концепцію повноцінного суду. Потім, власне, йшли дискусії, і в тих дискусіях ми, як правило, знаходили порозуміння. І це важливо. Як правило, знаходили порозуміння. Але як я передбачав, що по цій ситуації найбільше і буде дискусія. Але зараз за одним круглим великим столом у Верховній Раді України знаходяться представники і уряду, міністра юстиції, і адміністрації президента, і МВФ, і розробники законопроекту. І також присутні представники Венеційської комісії. Я багато-багато годин провів з паном секретарем розмов. І я вважаю, це достатній майданчик для того, щоб вийти на це рішення. Я розумію, чому є ризик не вийти. Якщо ми не будемо мати єдиного узгодженого рішення, фактично всі пропозиції поставляться на голосування, жодна з них не пройде. І залишиться ця норма про громадську раду міжнародних експертів в редакції першого читання. Чому я так відчайдушно роблю все можливе, щоб знайти компроміс? У нас попереду ще й одна, друга нарада, переговори тривають. Можу сказати, переговори тривають не на таких крайніх позиціях. Вони йдуть до зближення. Тому в мене є, як говорять, стриманий оптимізм з приводу того, що ми зможемо вийти на узгоджені рішення до моменту кінцевого заключного голосування за Вищий антикорупційний суд. Тут треба доброволю всіх. Доброволю і відчуття відповідальності. Я наголошую, відповідальності. Питання ширше, аніж просто боротьба з корупцією. Хоч це найважливіше питання. Це питання номер один. Але це теж зобов'язання перед МВФ. Це теж і також розуміння того, який може бути удар по економіці, якщо ми припинимо одномоментно нашу співпрацю. І от має бути відчуття відповідальності для того, щоб не займати політичні крайні позиції, а для того, щоб знайти консенсус і компроміс. І я зроблю все можливе від мене, щоб ми змогли на цей компроміс вийти. Дякую, пане Парубій, що знайшли час сьогодні долучитися до свободи слова. Андрій Парубій, голова Верховної Ради України, був біля центрального мікрофону. Дякую. Дякую вам дискусію і успіхів. До побачення.